Юні хокеїсти змагались на Житомирщині. У Коростені Житомирської області відбувся турнір із хокею на траві пам'яті Андрія Литвинюка. Серед юнаків 2005-2006 років народження бронзу здобула шостинська «Барса». Серед дівчат цього віку кращою стала сумська команда «Динамо». Серед юнаків 2007-2008 років народження «Барса» шостки замкнула підсумкову турнірну таблицю, посівши п'яте місце. У Києві розіграли Кубок України з флорболу. В першому матчі групового турніру сумські «Ворони» програли збірній міста Рівно з рахунком 1-7. Після цього сумчани розписали мирову 4-4 з Луцьким «Айсбергом» і поступили з 4-6 флорбольному клубу «Запоріжжя». В 1-16 фіналу «Ворони» та збірна Одещини не змогли забити один одному, а в серії булітів мінімальну перемогу здобули наші земляки. Але вже у наступному колі турніру сумчани програли 3-7 Тернополю, майбутньому тріумфатору турніру. Бейсбольний клуб «Ворони» зійшов із кубкових перегонів. На своєму полі в чвертьфіналі Кубку України сумчани двічі поступились команді «Біотехком» з «Дюшор-2» з Кропивницького – 1-18 та 2-12. І на цьому завершили сезон. Торік «Ворони» дійшли до півфіналу кубкових змагань, де програли іншій команді з Кропивницького – КНТУ «Єлизаветград». І також у двох іграх. 9-10 жовтня домашніми матчами проти харківських «Соколів» баскетбольний клуб «Сумдеу» відкриє новий сезон у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу. На першому етапі команди гратимуть у двох групах. Крім харків'ян, суперниками політехніків у групі 1 будуть друга команда черкаських «Мавп», дубль кремінчуцького «Кременя», золотий вік з Кропивницького, миколаївський «Ніко Баскет», БК «Маріуполь» та друга команда «Дніпра». Команди зіграють в 4 кола, 4 матчі з кожним суперником, по 2 вдома і на виїзді. 4 кращі команди груп вийдуть до плей-офф і поборються за медалі. У Краматорську Донецької області відбувся перший легкоатлетичний пробіг «Наш Краматорськ». На старт вийшли 2500 атлетів. 200 спортсменів долали марафонську дистанцію. Серед них і шосткинець Дмитро Васильцов – єдиний спортсмен-візочний, який стартував на марафонській дистанції. Результат нашого земляка – 4 години 36 хвилин.